принесла 5 старих працюючих ламп до відділення Укрпошти хмельничанка Олена Юріївна. Жінка каже, мала при собі документи. Паспорт і ідентифікаційний код. Приносити 5 робочих. І взамін дають енергозберігаючі. А ви завчасно реєструвалися чи? Ні. В дії немає ще цієї програми завантаженої, щоб зареєструватися. Обмінює власні лампи і місцева жителька Людмила Шаліга. Жінка каже, чому вирішила це зробити. Ну, це економні лампи, а в мене світла багато, ніби тут. Любі лампочки, в мене з тоненьким цоколем є і з таким. І міняють такі, як хто хоче, такі міняють і дають такі. У мене в дочки економні, то вона платить і більш, набагато менше, як я. У цьому відділенні Укрпошти почали обмінювати лампи розжарювання на нові світлодіодні 30 січня. За день люди принесли 99 ламп, натомість отримали нові, розповідає заступниця начальника 7-го відділення Укрпошти Наталія Коваль. За її словами, до відділення завезли 2800 ламп. Єдине питання, в кого немає ідентифікаційного кода по релігійних своїх поглядах, то тим ми не видаємо лампи. Бо там програма просить ідентифікаційний код обов'язково. Одна людина – 5 ламп. В програмі тільки один раз пускає, по коду воно відфільтровує. Безкоштовно обміняти лампи розжарювання на нові світлодіодні можна у всіх відділеннях Укрпошти обласного центру. Для цього принесені лампи мають бути справні. Про це розповів директор Хмельницької філії акціонерного товариства Укрпошта Микола Громов. За його словами, обмінюють лампи, аби зекономити електроенергію. Це проєкт всеукраїнський, проводять його за сприяння Європейського Союзу. Люди можуть отримувати безпосередньо лампи з цоколем Е27, Е17. Перевіряється, дійсно, якщо ціла, скажімо так, вольфрамова стрічка. І якщо людина може прийшла додому і ця лампочка нова світлодіодна чомусь не працює, протягом місяця можна обміняти, але це можна зробити один раз. Щоб отримати лампи, говорить Микола Громов, можна зареєструватися у додатку «Дія» та замовити їх, або прийти одразу у відділення з документами. У нас є 3 етапи. Перший етап – то місто Хмельницький. Ми вже працюємо. Другий етап – це будуть районні центри. Ми якраз здійснюємо поставку цих ламп в районні центри. І третій етап – безпосередньо села і пересувні відділення, які знаходяться по області. Микола Громов каже, скільки ламп доставлять на Хмельниччину, залежить, зокрема, від кількості бажаючих їх обміняти. Принесені лампи утилізують. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.